Вже майже 10 років напередодні зимових свят Національний науковий центр Інститут аграрної економіки робить підрахунки вартості так званого новорічного кошика для жителів України. Такі розрахунки були зроблені і в поточному році. Директор наукового центру Юрій Лупенко розповів, які саме продукти входять до цього умовного кошику. Він складається з 11 видів продуктів. Традиційно це салат олів'є, салат оселеди з шубою, м'ясні продукти, такі нарізка з ковбаси, філе куряча, свинина, печеревина, рибні продукти, представлені оселедцем, молочні продукти, твердий сир та масло вершкове, овочі, фрукти. Либо булочні вироби, кондитерські вироби, пляшка коньяку і традиційна пляшка шампанського. Входять до кошику і дві пляшки традиційних спиртних напоїв. Після вивчення середніх цін на продукти у торговельних мережах України експерти дійшли певних висновків. За нашими розрахунками, середніми цінами в супермаркетах України, вартість такого набору обсягом для сім'ї з 4 осіб в цьому році буде складати 2879 гривень. Це на 8,4% більше, ніж у минулому році. На збільшення ціни новорічного кошика вплинуло загальне зростання вартості на певні продукти харчування, і вони різняться між собою. Деякі позиції залишилися майже на рівні минулого року, говорить експерт. Більше зростають продукти промислового виробництва, такі як ковбаса, десь порядка 10% вартість зростає, вартість курятини. Найбільші коливання – це по овочевій групі. Картопля десь до 80% доходить зростання вартості. Гриби 54%, ну, гірки десь 32%. Якщо ціна на фрукти залишилася майже на рівні минулого року, вона виросла лише на 1%, то овочі подорожчали аж на 29%. Спеціалісти центру також підрахували вартість святкового столу для тих сімей, які мають достатньо грошей, щоб не економити на святковій їжі. Порахували для тих сімей, які можуть собі дозволити делікатеси. Це червону ікру і червону рибу. Ну, баночку ікри, 200 грам червоної риби. Такий такий новорічний стіл коштує дещо більше, 3400 гривень, трошки більше. В той час, коли більшість українців потерпають від наслідків через воєнні події в країні, дуже важливо підтримувати один одного та обов'язково робити собі маленькі життєві радощі, такі як, наприклад, відпочинок в сімейному колі, в тому числі за святковим столом. І не так важливо, що саме буде на ньому, головне, хто за цим столом буде поруч.